Подільська земля буквально нашпигована топонімами, що мають містичний присмак. Сатанів, Чортків, Вовковинці, Вовча гора, Чорний острів – усі ці назви сіл і містечок відгонять містикою, таємничими ритуалами, чорними месами та екзорцизмом. Одне слово творчій уяві є де розгулятися і є чим поживитися. Зазвичай такі поселення розташовані неподалік одне від одного. Так, наче потойбічні сили облюбували саме цю місцину. Тож нічого дивного, що Вовча гора і Чорний острів буквально горнуться одне до одного. Фактично два населених пункти, які зараз один розташований біля одного, але мають цікаву історію. І пов'язана ця історія з давніми віруваннями нашого народу. Ну, наприклад, Вовча гора. Наш край має унікальні такі назви, як річка Вовк, Вовчок, Вовковинці, Вовча гора та ж сама, Вовківці. Таке скупчення вовчих топонімів у самому серці Поділля утворилось не випадково. Адже, як стверджують історики, саме тут мешкало праслов'янське плем'я неврів, які поклонялись вовкам. Ми беремо, наприклад, Геродота і читаємо, що саме на Волині і на Поділлі в давні часи, як пише Геродот, мешкало плем'я неврів. І от саме неври, за Геродотом, він вказує, що вони могли перевтілюватися на вовкулаків. Ніби казка, але, в принципі, вона саме підтверджує, що в давні часи був певний культ вовка у наших давніх пращурів. І от саме тут у нас на Поділлі цей культ вовка, він якраз і був поширений, тому з'явилися такі топоніми. Чи могли наші предки перевтілюватись у вовкулаків, про це достеменно невідомо. Та й чи можна 100% довіряти Геродоту? Однак, якщо ретельно вдивитись у риси деяких наших сучасників, та ще й у повен місяць, то де-не-де, та й зблисне хижий погляд. В принципі, ми знаємо, що наш народ, він не боїться вовка. В будь-якій касі вовчик-братик. У нас дітей вовою називають, вовком. Наприклад, на новорічні свята обов'язково малят одягають в костюм вовка. І це фактично залишилося нам від давніх-давніх часів. І вовка поважали, вовк був сильний. І, от, наприклад, ті ж самі давні слов'яни, у нас на Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї зберігається давньоруський браслет «Наруч». І там досить цікаве зображення. Це 12 століття, а зображення якраз показує перевтілення людини на вовка, саме на вовкулака. І все це нам доводить те, що століття тому, багато століть тому, фактично цей культ вовка був у нас поширений на Поділлі. Щодо сусіднього Чорного острова, то цієї назви не трактує навіть Геродот. А з переказів відомо, що в 14 столітті невідомо звідки взялася тут чума і викосила майже всіх жителів. Ті, що залишилися, подалися далі від цього місця, заснувавши нові поселення і пустивши коріння на необжитих землях. Проте є й інші версії цієї назви. Чорний острів розташований серед болотяної місцевості. Річка Південний Буг колись і притоки утворювали величезний болотяний простір. Навіть на картах 13, 14, 15 століття є Амадоцьке озеро або Амадоцьке болото. Воно простиралося фактично на 60 кілометрів і мало ширину до 15 кілометрів. Це фактично від Волочиська до теперішнього Хмельницького. Ну, а Чорний острів якраз розташований між Волочиськом і Хмельницьким. І в дійсності це Амадоцьке озеро, Амадоцьке болото, воно було неглибоке. Влітку воно висихало, весною набиралося водою. І, безумовно, тут були острівці. І, наприклад, одне з таких поселень якраз і виникло на такому острівці. А чорним його, вочевидь, назвали через те, що на блакитному водному тлі острівець видавався темною плямою. Та звідки б не походила така дивна назва, в хроніках 14 століття вже згадується це поселення, яке попервах іменувалося Чорний городок. В 15 столітті це був доволі великий населений пункт. Наприклад, наприкінці 15 століття тут було 18 димів. Сусідній Плоскирів, це теперішній Хмельницький, мав всього 7 димів. Тобто ми бачимо, що Чорний острів був більший. Дим – це подвір'я, з якого можна було взяти податок.
Отже, 6 століть тому теперішній обласний центр був порівняно з Чорним островом справжньою глушиною. І вовки тоді бігали радше вулицями Проскурова. У 1556 році Чорний острів, третім серед подільських міст, отримав Магдебурзьке право. А з 1744-го історія Чорного острова на 2,5 століття переплітається з літописом шляхетного польського роду Пшездецьких. І саме при Пшездецьких Чорний острів розквітає, тому що, звичайно, він побудував свій тут маєток, звичайно, той маєток був один з найбагатіших, але він, Пшездецькі, багато давали, скажімо так, займалися меценатством, давали гроші на освіту. І, наприклад, повітове дворянське училище на початку 19 століття виникло саме в Чорному острові, а не в Проскурові, який був повітовим центром. Перший маєток графів Пшездецьких був збудований на Вовчій горі. На жаль, він не дійшов до нашого часу і зберігся лише в замальовках. Перший граф в Чорному острові – це був Міхаль Пшездецький, який отримав дарунок, титул свій, дарунок від польського короля Сигізмунда Августа. Вони отримали графство. Справа в тому, що це також за кошти короля був куплений Чорний острів, який до цього часу називався Чорний городок. Справа в тому, що Міхаль Пшездецький – це був головний писар Литви. І вони сюди, оселившись в Чорному острові, вони побудували перший маєток на під'їжджі Вовчої гори. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня він зберігся, був розібраний за радянських часів у 20-х роках. Аби дати поселенню потужний імпульс до розвитку, граф Міхаль Пшездецький запросив до Чорного острова євреїв. Знаючи заповзятливість і гентлярський хист іудеїв, він зробив безпомилкову ставку. Він посилає своїх людей, гінців у Бердичів, посилає їх у Чернівці, які були під Австро-Угорщиною. І в Чорний острів приїжджають євреї. І так Чорний острів, містечко, стає єврейським містечком. Євреї, звичайно, розвинули ремісництво, розвинули торгівлю і пізніше промисловість, а вже пішла наука і культура і так далі. Справа в тому, що у Чорному острові діяло 9 промислових підприємств. Перше підприємство, яке започаткував граф уже Кароль Пшездецький, був ливарний завод. Ливарний завод, історія його дуже інтересна, тому що гінці самого графа поїхали аж на Урал, і на Уралі, як свідчать архівні матеріали, купили літейних діл мастера Захарія. І ось так, тут біля нас рядом є село Захарівці, яке це сільськогосподарське село, а раніше це було промислове робітниче селище, і там вже були земляні такі печі у балках, і виготовляли, виливали дзвони. Згодом у Чорному острові з'явились шкіряний завод, ткацька і суконна фабрики. На жаль, вже за теперішніх часів української незалежності почили в бозі рештки тутешньої промисловості. Залишились тільки деякі будівлі того часу. За нами волосна управа, міщанська управа, яка була побудована у 1793 році. Також в цій управі сиділи спеціалісти графа. По-сучасному інженера, агрономи, ветеринари, які слідкували за господарством. Справа в тому, що в міщанській управі вона нараховувала 12 чоловік, і всі були поляки, не було ні одного українця. А ключницею або фінансистом і ключницею була одна єдина єврейка. Дане приміщення збереглося до сьогоднішнього дня. В ньому зараз знаходиться гуртожиток для соціально незахищених дітей. Вона ще знаходиться в чудовому стані. В самому центрі Чорного острова височіють рештки старої ратуші, яка колись була найбільшим та найпрестижнішим у містечку постоялим двором. Ратуша, заїжджий двір,
яка побудована у першій половині 19 століття відомим європейським архітектором Станіславом Врублєвським. Що уявляла собою ратуша за їжий двір? Справа в тому, що у Чорному острові, у нашому містечку, раз на три роки проводилися великі ярмарки. Чорний острів мав 6 заїжджих дворів. От. А ось ця ратуша, заїжджий двір, вона би, якби по сьогоднішніх мірках, була якби п'ятизірковий мотель, готель. Сюди, звичайно, ви зверніть увагу, ось це є такі 4 колони. На першому поверсі сюди заїжджали карети, заїжджали брички. На першому поверсі містилася. Був фуражир, була кузня, тобто був коваль і був ветеринар. На другому поверсі було 7 кімнат, де проживали ось ці імущі люди, які зупинялися тут. В кожній кімнаті було по 3 прислуги. Був посильний, була стряпуха і людина, яка виконувала всі інші роботи. На жаль, 4 роки тому, чи то блискавка влучила в її дах, чи хто підпалив, однак покрівля ратуші вигоріла повністю. І тепер місцева влада міскує, де знайти гроші на її відновлення. Збереглась і досі залишається тутешнім осередком православ'я і стара кам'яна церква. Її купол, увінчений золотавим хрестом, видно здаля. А коли наближаєшся до церковного подвір'я, оку відкривається монументальна споруда храму із прилеглою дзвіницею. Церква побудована в 1779 році. Розпочато було будівництво в 1775 році. Меценатами, звичайно, виступали і власники Чорного острова. Ну, більшості, основна маса грошей була зібрана із священиків та прихожан. Разом із тим будувався і костел, але костел був відкритий на рік-півтора року пізніше. В 1779 році церква була освячена як Преображення Господнє. На даний час церква діюча, так як і діючий костел. Усього на кілька років молодший від православної святині Римо-католицький костел Успіння Пресвятої Богородиці. Будівництво костелу також розпочав Міхал Пшездецький. На той час, втім, як і на теперішній, це була велична споруда, що мала стверджувати непохитність католицької віри. В підземеллі костелу було облаштовано сімейну графську усипальницю, в якій, кажуть місцеві жителі, досі зберігаються рештки представників роду Пшездецьких. Серед них і останки 21-річної графської доньки Лаури, чия посмертна історія стала майже легендою. Та про це вже в наступній програмі.